Без сумніву, серед продуктів харчування рекордсмени у цінових стрибках – овочі та фрукти. Наприклад, капуста за 2 роки подорожчала у 20 разів. Вартість складових українського борщу, звичайних моркви, буряку та картоплі, якщо перевести у валюту, сягає 1 долара за кожну. В цілому ціни на сьогоднішній день є рекордно високими, ніколи в історії вони не були такими. Основна причина полягає в тому, що в минулому році були надзвичайно несприятливі погодні умови. Втім, з 2 половини травня з появою раннього українського врожаю можна очікувати зниження цін на всю плодово-овочеву продукцію. Щоправда, фаворити фруктового ринку вітчизняні яблука навряд чи збережуться до цього часу. Багато їх було експортовано до Росії. І хоча ціна їхня не захмарна, але чи завжди вона відповідає якості та безпеці? Яблуки – производство Україна. На виставку виставлено 1 екземпляр. А взагалі ми купили этот із 5 яблок, 3 производителя превысили по содержанию пестицидов. А пестицид має назву Дурзбан. З чим його їдять, ми побачили. А ось що воно таке? Это канцероген. Мало того, що канцероген, він ще не виводиться з організму. Він не розлагається і не виводиться з організму, він накапливається. І отак от кожен день кушати по кілограму таких яблочок можна таку дозу в своєму організмі накопити, що... А канцерогени, ну всі ми знаємо, нам вистачає Чорнобиля, нам вистачає екології. От, і плюс ще... Це все, наступне покоління все... Це відразиться. Чому ж так легковажно деякі наші виробники ставляться до дозування хімікатів для захисту рослин? Контроль в Євросоюзі значно жорсткіший, да, звичайно. В Україні у нас корумпована країна, тому гарантії не дає навіть Госстрах. Да? Ну, тут ні на що не можна сподіватися. Для поставок в нашу країну і для української продукції вимоги однакові. От, вони значно нижчі, ці стандарти, ніж стандарти країн Євросоюзу і нижчі, ніж стандарти російські. Тож, з якогось турецького лану до українського столу може потрапити апельсин, виноград та навіть зелена яскрава петрушка з уже відомим нам Дурзбаном. За оцінками працівників Укрмета та стандарту, третина всієї вітамінної продукції за вмістом пестицидів не відповідає ані нашому законодавству, ані європейському. Поки нету законодавства об відповідальності производителя, поставщика і продавця, страдати буде тільки потребитель своїм здоров'ям. Своїм кошельком. Якщо б у Європі хтось з виробників дозволив би собі подібний відхід від стандартів, його б одразу позбавили права займатися таким бізнесом. А у нас лише символічні штрафи і, як наслідок, повна безкарність. Тож і Дурзбан на десерт.